поспішай на свято, щоб мороз, поспішай на свято, рік новий. Від ночі й дня, і звук пісень святковий, на Новий рік до вас спішив здаля, несу я подарунки всім дітям чудові. Нехай уся земля нам порадіє, і щастям переповниться вона, нехай не пропаде і не збідніє. Веселих свят вам, діти, злагоди й добра. Мене всі чекали, дуже добре зустрічали. Я до вас прийшов із снігом, з візерунком на вікні, з новорічним гарним святом. Чи зраділи ви мені? Да! По всьому світу я ходив, побачив багато див. До вас хочіше, до ялини, з Новим роком привітати, сокровенних прибажати. Я вітаю щиро вас
І від серця вам бажаю, щоб у новім році, друзі, ви були щасливі й дужі. А тепер взялись за руки, поведемо хоровод. Хай лунають пісні звуки і танцює весь народ. Повтори ще раз. Що за гіща тепло їсть? Мороз. Мороз. Молодці. Летить, мовчить. Лежить, мовчить. Мороз. Коли помирає, гряти починає. Сніг. Молодці. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Снігур, молодці, четвер. Вас вітаю я на святі, зичу усмішок завзятих. Ну, а я вже поспішаю, адже на мене інші дітки чекають. Другий клас. Веселий сніжок, здрастуй, гостя, зима чарівниця. Викликай же на гірку нас всіх на сніжок, а мороз хай румянить нам лиця. Новоріччя настало, вітаємо ми всіх із радісним святом, красуні зими. Рука волшебна, шнурки на круг та покрай.
Юлія, скажіть мені, будь ласка, ви в ігри любите грати? Так! Любите грати. Отже, щоб відпочити і пограти у нас, розминку для вас я придумала враз. Ви швидко повторюйте вправи за мною, я щиро обдарю вас всіх цікавою грою. Ялиночка-смішиночка нам гіллям гойдає. Показали, будь ласка, як ялиночка. Молодці! Ялиночка-смішиночка нам гіллям гойдає. Ще раз. Показали, молодці. Ми разом всі в долоні плесь. Плесь, молодці! Бадьоріше, веселіше, нехай сміється зал увесь. Поплескаємо скоріше. Молодці! Ялиночка-смішиночка нам гіллячком киває. Ялиночка-смішиночка нам весело моргає. Моргнули ялиночки? Де третій клас моргнули ялиночки швидше? Молодці, де? Я четвертий клас, вмію моргати? Вміє, красиво так очками, дівчатка. А другий клас моргає? Ой, хорошо, а перший клас? Моргнули ялиночки очками? Ой, молодці, майже моргнули. Ялиночка-смішиночка нам весело моргає. Ми разом весело моргнем? Моргнули. Дружніше, сміливіше, сусіда свого обіймем. Обнялися з сусідами своїми. Обіймемо всі швидше. Ялиночка-смішиночка тихесенько зітхає. Зітхнули. Запрошує до танців всіх, зі святом всіх вітає. Ногами тупаєм дружніш. Молодці. Ну вистачить. Раз, два, три, чотири, в долоні плескаємо скоріше. От молодці. А зараз всі танцюємо, гарненько всі тупцюємо. Дружніше, веселіше. Хто крикне голосніше з Новим роком? Голосні, які ви. І ще раз із сусідом обіймемось. Всі разом ми усміхнемось. І зараз, будь ласка, запрошуємо всіх до танців. Раз, два, три, на носочки. Раз, два, три, на носочки. Раз, два, три, на носочки. Раз, два, перекрутили весело і розійшлись. Раз, два, три, на носочки. Раз, два, три, на носочки. Швиденько кожен клас, молодці, вміємо ми танцювати. Хай оркестр голосніше, щоб було нам веселіше. Хай кругом усе сміється, на весь край хай пісня л'ється. Запрошуємо Ульяночку з першого класу і Юлю з другого заспівати нам пісеньку новорічну. Юлічка, швиденько. Біло-сніжка і дівочка живуть на донесенькі.
От ви взялися! Веселіше не підтримуєте їх! Марік, шукай пару! От двоє, немає пари, Марік! Дай! Танцюємо по п'ятеро! П'ятеро! П'ятеро, де п'ятеро в нас? Їх мороз без пари! Ай-яй-яй-яй! Шукаємо п'ять! Так, є п'ять? Шукайте швидко від мороза! А є мороз? Женя, сідай, Каріна, сідай. І давайте ще раз танцюємо по троє. По троє. Є всі три? Ві, сідайте, Ірочка, сідай. Ну що ж, я думаю, молодці, танцювати вміємо. Трішки Дід Мороз наш забувався з цифрами, він не рахує. Ну і старенький вже, пробачимо йому це все. Музика, Лина. Друзі, не сидіть. Новорічний ранок – добрий чарівник. Адже ми усі дорослі станемо на рік. Не сумуй, а до нас іди. Скоріше ставай, танок веди. Ой, танок веди. Будь ласка, перший клас, сидіть до мене всі. І третій клас. Зробили два кола. Швиденько перший клас до мене. І третій клас стали, зробили коло за нами. Like
танцювальною грою звірята та птахи. Лекарь, будьте уважні! Птахи! Птахи що зробили? Птахи полетіли, пішли ведмедики. Ведмедики пішли по колу, ось так, молодці. А тут зайчики за кущів, зайчики, повстрибали, молодці. А тут раки виповзають, виповзають раки. А тут знов зайці, зайці за кущів, ось тако. А тут ведмедики лякають зайці, ось так пішли ведмедики товстенькі. Ось так. А тут пташки знову полетіли, полетіли і полетіли на свої місця. Кожна пташечка полетіла, пташечки полетіли на свої місця. Молодці! Порожати сміли дід, забували цю літ. І руки лежна боля, снігом крилася земля. Всі подумали, нашої ялинки будемо разом танцювати, веселитись, жартувати і в веселі ігри грати. Ну, ще одна гра для вас. Мені кажете, по черзі, якщо не знаєте, значить зупиняєтеся і стоїте на місці. Розтягніться трішечки туди, Уляна, посидіть. Так, Оля, будь ласка, починай, роби крок і кажи слово. Сніг. Сніг, правильно. Сніжинка. Сніжинка. Мороз. Мороз. Розумію. Кажи. Зима, правильно, Олянка. Хто? Ялинка, правильно. Далі, Олечка. Наталя Петровна. Прикраси, правильно. Іди вперед. Кажи. Згадуємо, які слова в нас ззаду стоять. Геть слова готові. Дід Мороз, правильно. Ялинка була. Новий рік. Новий рік був. Підожди, вернись. Кажи. Шш, не підказуй. Снігуренька пішла вперед. Далі. Зайчик стрибає під ялинкою. Правильно, Улянка. Корона на голові. Правильно, кожного року ми на Новий рік прикрашаємо свої голівеньки. Оля, далі. Миколайчик перед Новим роком ходить, подарунки роздає. Молодець. Далі. Ну, давайте ще по кроку. А ну, згадуй. Що там Дід Мороз в торбі завжди є? Не підкохав. Подарунки, правильно. Дощик. Дощик, правильно. Сніг був. Сніг був. Що ще? Санчок. Санчата, правильно. І Ульянка? Ковзани. Добре, молодці, знаємо ми всі слова, дуже багато слів знаємо, пов'язаних із новорічними святами. Сідайте.
лунає сміх, ми вітаємо усіх. У тебе щолини крутиться, метелиця, сніга падає на долини і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, кружок, світло білий, пісні шуми усі освіжили. Ой, сніжок, ой, кружок, світло білий, пісні шуми усі освіжили. На садки сідайте, діти, все і зима за гроші буде. За садками б'ється вітер срібною порошею. Ой, сніжок, ой, пушок, до нас на свято прибули східні красуні.
зимонька зима, снігу купи намила. Ми усі її чекаємо і в нову ми гру пограємо. Уважні, літо! Літо, стрибай, молодці, четвертий клас! Зима! Осінь надійшла! Осінь! Весна! Весна! Зима! Літо! Зима! Зима живе! Осінь! Не забувайте, весна! Полетіли птахи, осінь! Осінь! Весна! Весна! Зима! Літо! Літо, стрибаємо, осінь! Молодці! Ще раз поаплодуваємо собі самі! Голосно, молодці! Хай до вас він завітає з тим, що серце побажає. Хай у небі голубому світить сонце вам завжди. Хай, щоб не знати з вас, нікому ані горя, ні біди. Стихають пісні, і час минає. Зростайте, діти, навчайтеся, смійтеся, дружіть. І завжди усміхайтеся! З Новим Роком! Отже, діти, Дід Мороз привітав вас усіх з Новим Роком, але він іще приніс для вас усіх новорічні подаруночки. І зараз він кожному класу вручить. Так що ніхто нікуди зараз не йде. Дід Мороз наш бере пакети з подарунками і кожному класу вручає. Всі діти сидять на місцях. Дід Мороз поніс подаруночки. Вітаю другокласників з новорічним святом. Щасливі другокласники, так? Дякуйте Діду Морозу, не забувайте. Він довго йшов до вас, щоб принести вам такі гарні подаруночки. Втомився бідний він з дороги, бо вже ж трішечки старенький він у нас. Третій клас чекає подаруночки, зараз Дід Мороз підійде і вручить. Уже усмехнулся.
Тітя почав четвертий клас. Солоденьке побачив. Ще один, а то вже першому класу. Батькам терпіння з вами, удачі, всього самого-самого найкращого. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей. Новим роком!